Доброго дня, шановні дивлячі каналу, радий вітати вас сьогодні. Сьогодні я би хотів вам розказати, можливо, і показати, так як ми знаходимося в саду молодому поки що, але основна тема, яку я хотів би підняти, це є захист саду від гризунів, особливо від мишей. В принципі, що можу вам сказати? Миші – це доволі, чи криса по-руськи, доволі складна така тваринка, яка доволі часто наносить шкоду дереву іменно в частині підгризання коріння. Ось зараз ви можете побачити. Ось бачите дерево, от бачите норка. Ось їх тут є, ось одна, отут. Отут є норка. В принципі, їх дуже багато, скажімо так, на один квадратний метр. От ось тут норка. І зимовий період ці мишки вони підгризають корінці в дерево. Або якщо вони не мають що їсти, вони люблять підгризати от в основі дерева сантиметрів 10-15 шкуру. Тому, якщо кору трішечки, це не так страшно, але якщо вони знімають разом з камбієм, то, в принципі, дерево, скажімо так, вже неповноцінне і найближчих, там, даже, може, рік, якщо сильно пошкоджене, воно може повністю знищитися. Тому проводимо захист від такого гризуна. Я використовую в цьому році, вже це вдруге я вношу. Вперше я виносив, це була отруєна пшениця. А зараз я вдруге хочу вносити. Це такий препарат, як капкан. Ну, в брикетах, скажімо так, як ми ці брикети вносимо? Оці брикети я вношу, це безпосередньо от в норку я закидаю брикет. Основне, що в саду це необхідно, це пристовбурну частину розкидати, внести оце отруту цю, а також в місцях, де їх дуже масовість є. Це бувають такі діляночки, де, скажімо так, вони чуть сотні можуть бути норок буквально на невеличкій ділянці. Тому і в тих безпосередньо дуже багато вношу от даних брикетів. Що ще можна здійснити? В принципі, від гризунів в мене, от як бачите, дерево покрашене польською фарбою пелакол. В принципі, вона також захищає від мишей, але знову ж, основний захист необхідно здійснити це кореню. І от в пристоброві біля землі діляночці також фарба там немає, але мишки можуть підгризати. Оце основні моменти, які необхідно здійснити з підготовки саду, скажімо так, до зими. Що ще, в принципі, я би сказав вам, даних препаратів на ринку дуже багато є, різних, скажімо так. Ну, в принципі, необхідно брати, скажімо так, перевірені. З часом це можуть, як і підсказати вам продавці, у вашій місцевості є, я використовую капкан зеленої українського виробника, здається, Укравіт. В принципі, я минулі сезони також носив, був задоволений дією даного препарата, тому так воно є. Що ще хотів один момент зауважити, це як вносити. Бажано от препарат цей не брати голими руками, скажімо так. Необхідно руки, щоб були захищені, тому що мишки, крисиці, вони доволі відчувають людський запах. І якщо ви берете руками, то вони можуть і не скуштувати, скажімо так, цей брикет. Тому руки необхідно захистити. Я резинових перчаток не мав сьогодні, тому я взяв звичайні перчатки. Перчатки нові, в принципі, тому я їх і так і взяв. Ну, в принципі, в мене все. Якщо є запитання, задавайте. Буду радий відповісти вам. Всім успіхів!